Параграф 7. Русь, Україна за правління князя Ярослава Мудрого, боротьба синів Володимира за великокнязівську владу, утвердження Ярослава в Києві. Після смерті в 1015 році князя Володимира владу в Києві захопив його пасинок – святополк Ярополкович, скориставшись відсутністю Бориса, якого за літописом більше любили кияни. Між нащадками Володимира Святославом, Всеславом, Борисом, Глібом і Святополком спалахнула жорстока міжособна війна за великокнязівську владу. У боротьбі нащадки Володимира за владу загинули Борис, Гліб і Святослав. Літописець стверджує, що братів убили за наказом Святополка. Однак у деяких західноєвропейських хроніках схилялися до думки, що ініціатором цього міг бути Ярослав, який княжив тоді в Новгороді. Він виступив проти святополка, що захопив владу в Києві. Ярослава підтримували Новгородці і Варяги, а святополка печеніги. Святополк утік до Польщі просити допомогу у свого тестя короля Болеслава Хороброго. Останній під приводом допомоги зятю спочатку захопив червенські міста, а потім разом зі святополком підкорив Київ. Узимку тисяча вісімнадцятого років Ярослав звільнив місто. Святополк утік до Печенігів, а навесні 19-го з великим військом знову рушив на Київ. У вирішальній битві на річці Альта в Переяслівській землі Ярослав розгромився святополка, полка, той утік із поля бою, та незабаром загинув. У 1023 році проти Ярослава виступив його брат Мстислав із Тмуторокані. Він спробував захопити владу в Києві, але не прийняли його кияни. Унаслідок… Листвинської битви, яка сталася в 1024 році між Ярославом і Мстиславом біля Чернігова, брати домовилися поділити територію південної Русі навпіл по Дніпру і правити разом. Київ із правобережжям залишився за Ярославом, а Чернігів із лівобережжям за Мстиславом. Відтоді брати жили в злагоді. Після смерті Мстислава в 1036 році Ярослав почав правити одноосібно та став самовладцем руської землі. Повість минулих літ про битву князя Ярослава з печенігами біля Києва 1036 рік. А коли ж Ярослав перебував у Новгороді, то прийшла йому вість, що печеніги стоять, обложивши Київ. І Ярослав, зібравши воїв многих варягів і словенів, прийшов до Києва і ввійшов у город свій. А було ж печенігів без числа. Ярослав тоді виступив із города, приготував до бою дружину. І поставив він варягів посередині, а на правій стороні киян, а на лівім крилі новгородців, і стали вони перед городом, а печеніги почали йти на приступ. І ступилися вони на тім місці, де от нині є Свята Софія, митрополія Руська, бо тоді це було поле поза городом. І сталася Січа люта, і ледве одолів під вечір Ярослав. І побігли печеніги в різні боки, і не знали вони, куди втікати, і ті, втікаючи, тонули в річці. І так погинули вони, а решта їх десь розбіглась і до сьогодні. Внутрішня політика князя Ярослава. Доба правління князя Ярослава, названого пізніше мудрим, стала періодом розквіту і найвищого піднесення Русі України. На початку свого князювання Ярославу довелося докласти чимало зусиль для захисту Русі України від нападів печенігів. Він зміцнював південні кордони своєї держави і ставив міста по росі. Проте печеніські орди подолали ці укріплення і у 1036 році прорвалися до Києва. Існує також думка, що ці події могли відбутися в 1071 році. Здобувши перемогу, Ярослав назавжди відігнав печенігів від кордонів Русі України. На місці битви, за повідомленням літописця, було збудовано Софійський собор. Назва походить від грецького слова Софія мудрість присвячений мудрості Господній. Проте це не підтверджується сучасними дослідженнями, графіті, написів доби Росії України на стінах собору та аналізом писемних пам'яток інших держав. За князювання Ярослава було укладено писемний збірник норн звичаєвого права Росії України, що дістав назву Правда Ярослава. Вони захищали людське життя, установлювали штрафи за вбивства і приниження людської гідності. При цьому смертної кари вони не передбачали, але звичай кривавої помсти продовжував існувати як і раніше. Правда Ярослава містила 18 статей і стала основою руської правди, першої писемної кодифікації норм права Русі України. Князь Ярослав сприяв зміцненню центральної влади, що послабилася під час міжособної війни між синами Володимира. Опорою князя були бояри, а в головних містах Росії України він посадив своїх синів. Багато зусиль Ярослав докладав для створення нових і розбудови існуючих міст. Князь укріпив Київ, звівши місто Ярослава. Нову систему укріплень із ровами і земляними валами за вишки 14 метрів із міцними дубовими стінами та вежами, яка простягалася на 3,5 кілометра. Могутність цих укріплень не мала рівних у Русі Україні. Територія міста Ярослава в сім разів перевищувала площу міста Володимира. За зразком візантійської столиці звели золоті ворота, головний парадний в'їзд до Києва. Також було збудовано Софійський собор і закладено Георгівські та Ірининські монастирі. Імовірно, близько 1051 року чернець Антоній на схилах Дніпра поблизу Києва заснував чоловічий монастир Києво Печерську лавру, церковне та культурно освітне життя. Зім'ям Ярослава пов'язаний розквіт культурного життя насамперед книжності. Літописець зазначає, що сам князь читав книжки вдень і вночі, організовував переклад творів із гречизни слов'янською мовою. За Ярослава створили перший літописний звіт. 1037 1039 років. Князь власноручно переклав багато книжок і зібрав велику бібліотеку, яка зберігалася при Софійському соборі. У ній налічувалося до 900 примірників книжок, що для середньовіччя було дуже великою книгозбірнею. Князь Ярослав піклувався про розвиток церкви, віддаючи їй десяту частину своїх прибутків. Церкви і монастирі були осередками освіти, при них працювали школи. Існування Київської митрополії, яка підпорядковувалася Константинопольському патріарху, у документах, датована 1039 роком, митрополитом був єпископ, призначений із Константинополя, а його резиденцією став Софійський собор. У 1051 році, за наполяганням князя Ярослава, собор руських єпископів без погодження з Константинопольським патріархом уперше обрав загальноруським митрополитом Русина Іларіона. На жаль, його подальша доля невідома. А в 1054 році Київську митрополію знову очолив грек, якого призначив Константинопольський патріарх. Із-поміж інших, священнослужителів християнської церкви Іларіон вирізнявся талантом письменника. Головним його твором стало слово про закон і благодать. Цей богословський трактат, створений у 1037-1050 х роках, є найдавнішою пам'яткою оригінальної літератури Русі України. Слово про закон і благодать стверджувала самостійність держави та її церкви, заперечувала. Претензії Візантії на управління нею зовнішня політика князя Ярослава. Значну увагу Ярослав приділяв зовнішній політиці. Скориставшись між особицями в Польщі після смерті короля Болеслава Хороброго, він у 1030 тридцятому роках відвоював у поляків червенські міста. На північному заході князь розширив кордони своєї держави до фінської затоки та заснував на нових землях місто Юрів. Його назва походить від християнського імені князя за Ярослава. Провідним напрямом зовнішньої політики Русі України залишався південний. Протягом майже всього періоду його правління, відносини з Візантією були дружніми. Руські дружини воювали разом із візантійцями за тисячі кілометрів від рідної землі. Зокрема, у 1038-41 роках, завдяки допомозі руського війська візантійці змогли втримати острів Сицилія, який намагалися захопити араби. У 1043 році спалахнула війна між Русью, Україною та Візантією, спричинена погіршенням відносин візантійців із руськими купцями і недружніми діями візантійського імператора щодо Ярослава. Морський похід руських військ на Константинополь закінчився поразкою. Проте через деякий час візантійці змушені були шукати шляхів примирення з київським князем, оскільки потребували його допомоги в боротьбі з печенігами. Важливе місце в зовнішній політиці Ярослава посідала шлюбна дипломатія. Зокрема, він віддав за польського короля Казимира I, дочку Володимира і свою сестру Марію Добронего. А сина Ізяслава одружив із дочкою польського короля Мешка II. Цей союз закріпив за київським князем червенські міста. Син Ярослава Ізяслав був одружений із сестрою польського короля Казимира І, Святослав із принцесою Одою, дочкою графа Леопольда з Німеччини. За європейських правителів вийшли заміж також дочки князя Анна за французького короля Генріха Анрі І, Анастасія за угорського короля Андраша І, Елізавета за норвезького короля Гаральда III суворого, агата за англійського короля Едварда Вигнанця. При дворі Ярослава Мудрого знайшли притулок колишні монархи норвезький король Олав II святий, англійський король Едмунд Залізний бік та його син Едвард Вигнанець. Великий князь київський підтримував союзні відносини з імператорами священної Римської імперії Генріхом II, Кондратом II та Генріхом III. Запам'ятайте дати 1036 рік розгром Ярославом Печенієв під Києвом. 1051 рік перша згадка в літописі про Києво, Печерський монастир, Лавру.